Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на світлодіодні лінзи Full Light FL7. Лінзи прийшли ось в такій коробці у мене. Подивимось, що всередині. Розпаковочка. 5,5 тисяч кельвінів. До 16 вольт. Працюють 50 тисяч годин. Ближні, дальні. Так, ось така у нас стандартна упаковка. Гарантійний талон. 2 роки гарантії. Ось 2 роки гарантії. От. І ось такі у нас лінзи. Стандартні пакетики. Все, нічого більше немає у нас в коробці всередині. Срібного кольору, хоча в інтернеті вона була золотистого. Ось так у нас маркування FL7. Гарантія у нас тут все присутнє. Дуже нагадує лінзу InfoLight A3 Laser. І так, беремо лінзу, кладемо на ваги. Ось у нас 446 грамів. Середньостатистична маса для B-LED-лінз світлодіодних. Так, чорний у нас мінус, червоний плюс. Підключаємо. Так, у нас споживання 53 Вт на холодну. В принципі, споживання нормальне. Давайте зразу потикаємо дальнє світло, щоб у нас лінза на 4 проводи. На 4 дроти, тобто 2 на ближній, 2 на дальній. І немає окремого провода, як на тих же лінзах Z6. Підключаємо, мені здається, тут без різниці полярність. Так, давайте спробуємо поміняти. Все. Шторка у нас працює без різниці, яка полярність. І от у нас споживання 64 Вт в дальньому. Тобто лінзи, наприклад, InfoLight A2 Pro споживають в дальньому 70 Вт. Близько того. Лінзи Z6 майже 80 Вт. Менеджери мені сказали з компанії Альтернатива, що це у них не найпотужніша модель, тому що сказали, скоро буде ще одна моделька на тест, тому чекаємо. Так, ну подивимось, яке світло у нас. Ось таке у нас вийшло світло на стіні. Достатньо вузька полоса у нас, тому що бувають лінзи, які набагато по вертикалі ширше світять. Але в сторони, в принципі, досить непогане. Світло, будемо все це вже дивитися в дворі, на дорозі там. Немає у нас якогось супер яскраво вираженого великої гарячої плями, як на тих же AMS A7. Тобто у нас світло, мені здається, буде достатньо рівномірно на дорозі розподілятися. Так, замірюємо світло. Білий колір, 8,5 ось тут у нас максимум, там де повинен бути максимум, ну тобто близько 8,5 тисяч люксів. Цього в принципі достатньо, це не супер яскравість, якби є і 12 тисяч люксів лінзи, які видають в ближньому. Ті ж самі A2 Pro, Z6, здається, там, ну, багато моделей. Так, ну і ще поміряємо дальнє світло, звісно. Ну, що я можу сказати? 8 тисяч люксів, ось у нас тут максимум, ну, 9. Ну, я б сказав, що для такого розміру лінзи це слабувато, але є плюси в цьому. Якщо яскравості не дуже багато, то теоретично чіп у нас менше гріється. Тобто ця лінза повинна працювати довго.
бачите, 9200 люксів дальнє світло. Ну, можу порекомендувати, наприклад, якщо у вас є машина, у якої є окреме дальнє світло, тобто роздільна оптика, то цієї яскравості вистачить, я думаю, за очі. Так, дивіться, трошки підготував лінз, позаклеював їх малярським скотчем, щоб не світило в об'єктив. Ну, у нас тут є AMS A7, InfoLight A3 лазер. Дійсно, лазер, я розбирав, там є лазер, який світить на другий чіп. Так, це у нас Z3S A3 Original, лінза одночіпова. І максимально схожа на цей Full Light лінза A2 Pro InfoLight. Ну, і ще є лінзи в мене Z6 AMS. Вони точно такі самі, але трошки потужніші. Я їх вже не буду тестувати. Обзор окремо є в мене на каналі цих лінз. І оцих є вже обзор у мене на каналі. І ось цих є обзор на каналі. І оце є теж на каналі. Все дивіться, все є. Але сьогодні ми дивимося цей Full Light FL7 і коротенько пробіжимося за цими всіма лінзами, як воно відрізняється. Так, ну що ж, подивимося, як воно світить. Значить, оце у нас перша лінза Full Light FL7. Як бачите, STG у нас, в принципі, синенька. В принципі, синенька. А ось це у нас лінза InfoLight A2 Pro. Тобто, як ви можете бачити, InfoLight A2 Pro по висоті трошки, по вертикалі трошки ширше світить. Це не дуже принципово. І, як мені здається, трошки менше синього. Ну, ось так можна зробити, порівняти. Ну, ось на цій стіні, наприклад. Тобто на цій лінзі теж є роги такі, підсвітка. На A2 Pro, можна сказати, мінімальна. Так, ну дивимось на дорозі. У нас працює плафон зверху, датчик руху. Ну, в принципі, ось так у нас світить лінза FL7 Full Light. В принципі, до стіни, ось до ворот ширина є. Так, і ось лінза InfoLight A2 Pro. Я не знаю чому, але мені, коли я отак от наводжу на дорогу, то в очі лінза Full Light світить сліпить сильніше. Тобто, скоріше всього, в фарі буде пересвіт якийсь догори. Тобто, от коли я цю лінзу, я ж їх позаклеював спеціально, сама лінза підсліплює скло лінзи в сторону. Так, ну, це не таке принципове прям. От бачите, отак намагаюся. Я не знаю, правда, що я там знімаю. На голові шолом. Так. Ну, в принципі, ось так вони світять. A2 Pro в кінці більш таке чисте світло. Без розового, без червоного, без чого-небудь. Тут отаке жовте трошки у нас. Більше синього. Тобто A2 Pro світить більш якось виразно, скажімо так. Так, ну, в принципі, кому потрібно, ставте на паузу. Кому потрібно, ставте на паузу. Ну, ось так у нас світить лінза Full Light FL7. Ось така у нас там ширина. І ось так у нас світить лінза A2 Pro. Тобто сьогодні я зроблю такий вже глобальний обзор. Кому потрібно, дивіться, вибирайте, які лінзи в мене є, як вони світять. Тобто ті, що в мене всі в наявності, от я сьогодні затестую. Ну, от лінза A2 Pro класно, рівномірно світить. Ця в кінці трошки жовта. О, датчик на виключився, добре. Так, все, міняю лінзу, наприклад, AMS A7 зараз поставлю. Так, в правій руці у мене лінза AMS A7. В лівій лінзі у нас Full Light FL7. Ось таке світло. Одразу мені кидається в очі, що A7 більш теплим світлом світить. В принципі,
теж роги є. У цієї такі, ну, тобто, у цієї жовта, у цієї фіолетова. Ну, тобто, різницю, я думаю, ви самі бачите. Так, ну і на дорозі знову у нас лінза FL7 і лінза A7. Ну, знов таки, до лінзи FL7, в принципі, претензій особливих в мене немає. Але ось дивіться різницю. Тобто 30 кадрів в секунду зараз йде відео, щоб трошки яскравіше все здавалось. Але за свої гроші, як мені здається, тобто ціна у них приблизно однакова. Навіть FL7 трошки дорожче, ніж A7. Але от ширина, дивіться, я їх звів в одну точку. От у нас світить AMS A7 Original. От я його прибираю. Збоку як. Тобто додає трошки. Тобто іще раз, от у нас лінза A7. Тобто яскрава пляма в кінці випалює все до, в принципі, 60 метрів до машини. Все добре видно. Тобто реально класно вона колію буде підсвічувати. Дальні я не підключаю, тому що обзор і так затягнеться. Так, і лінза FL7. A7 Original AMS. Лінза Full Light FL7. Так, ну переходимо до наступної лінзи. Так, зараз порівняємо лінзу FL7 і A3 Original, одночіпова. Одночіпова лінза. Так, ну знову тест на стіні. Ось так у нас світить A3 Original. Нема ніяких засвіток вище STG. І лінза Full Light FL7. Тобто ось так у нас це все виглядає. Знов тепліше світло у нас на A3 Original. FL7 більш таке нейтральне біле світло. Так, ну на дорозі от приблизно зараз по яскравості приблизно однаково. Але от дальня зона знов таки A3 Original. Все рівномірно до самого кінця. Тобто в самому кінці от я бачу все прекрасно. Тобто у цієї лінзи FL7 в принципі теж непогана рівномірність. Але в кінці, ну в принципі для міста буде вистачати. A3 Original. От бачите, ширина мінус у A3 Original це її ширина. Як ми можемо порівняти, хоча, в принципі, я дивлюсь, приблизно однакова у нас ширина. Тобто якоїсь переваги, якоїсь лінзи нема великої. Знов A7. Фу, A7. FL7 Full Light A3 Original AMS. FL7 A3 Original. Більш тепле світло. Знов таки, дивіться, ставте на паузу, порівнюйте, записую в 4К спеціально, щоб максимально якісно. Так, ну і затестуємо останнього нашого гостя сьогоднішньої програми. Це буде лінза InfoLight A3 Laser. Звісно, я вже на неї обзор робив, але порівняємо от за цим Full Light. Подивимось, що буде краще світити. І отак, у нас лінза FL7 Full Light і лінза InfoLight A3 Laser. FL7 Full Light InfoLight A3 Laser. Як ви можете бачити, на стіні ось таке у нас над STG. Тобто достатньо велика засвітка. Вона, мабуть,
яскравіший з усіх лінз, які я тільки бачив. Тобто, ну, знаки буде видно добре. Тут у нас є роги такі, але вони не такі здорові. Так, і дивимось на дорозі. FL7 і InfoLight Atre Laser. Світло трошки не таке тепле, як ближня зона, не таке тепле світло, як у AMS. В кінці теж є жовте, але воно дуже м'яко переходить від білого до жовтого. Тобто в кінці у нас просто шикарно. І воно, це світло, ну, мабуть, найширше, яке я тільки бачив. Хоча A7 Plus теж досить непогано світить. Ось так, Full Light FL7 у нас світить. І A3 Laser InfoLight. FL7 Full Light. InfoLight A3 Laser. Ну, A3 Laser реально кайфові лінзи. Тобто ціна у них, да, не найнижча, хоча нижча серед інших лазерів. І дійсно це лазер, там. Я можу відкрити зараз, прийдемо в гараж, я покажу, що там дійсно лазер. І ось так воно світить. І оце у нас Full Light FL7. Тобто трошки різна вагова категорія лінз, але тим паче можемо порівняти. Full Light FL7, InfoLight A3 Laser. Full Light FL7. InfoLight A3 Laser. Дійсно непогані лінзи. Що ті, в принципі, ну, якби ціна. Знов таки ціна. От як бачите, у InfoLight синього майже немає в STG. От Full Light FL7 дуже схожі на A2 Pro InfoLight, а також Z6 або UH6 вони зараз називаються. Dragonite, коротше. К3. Ну, в принципі, це не таке принципове світло. Ну, от InfoLight A3 Laser. Просто пушка. Ну, і Full Light FL7. Але Full Light обіцяють мені ще прислати якісь лінзи там. Ще потужніші, ще яскравіші. Будемо чекати. Так, ну і ще хочу подивитися, що там за чіп і до якої температури, в принципі, він нагрівається. Можливо, інші обзори я вже буду так завжди робити. Бачите, так у нас відбивач не виїжджає вгору, тому прийдеться знімати зараз ще ось цю штуку. Зазвичай вона на зірочках. Але тут вона під крестик. У нас абсолютно рівний відбивач зеркальний, пластиковий. Так, ну і подивимось на чіп, що він нам скаже. Ось такий у нас чіп. Нічого не написано ALPD там чи ще щось. NTC це у нас терморезистор. Тобто у нас живлення 2 дроти, LED-, LED+. І NTC-, NTC+, це, тобто у нас є термоконтроль у даної лінзи. Цього я вже перевіряти не буду, це потрібно заблокувати кулер і дивитися, що буде з світлодіодом. Але я думаю, що при такій потужності, в принципі, повинно все бути нормально. Так, і де ж тут у нас лазер? Я щось не бачу його, якщо чесно. Тобто в тих моделях, які я бачив, ось тут повинен бути, ось тут біля шторки, лазер, який світить на нижній чіп, який отам під оцією пластиною, перегородкою. Так, розібрав лінзу InfoLight A3 Laser. Ось дивіться, бачите, вон там пимпочка кругленька всередині. Оце і є лазер.
Зараз спробую показати так, щоб було краще видно. От бачите, воно світить, ота кругла штука світить на нижній чіп. Оце верхній чіп, який ми бачимо зверху, а під ним, за перегородкою, нижній чіп. І от той лазер світить на нижній чіп. Тобто, а ось у цій лінзі цього немає. Тобто вона не лазерна. Так, ну поміряємо її температуру. Я її тільки включив, скажу чесно, тому що блок живлення в мене один, і я його на вулицю якби виносив. Але я думаю, зараз там 5 хвилин ще підожду і подивимось тепловізором, яка там температура. Ну, чіп у нас 84 градуси. Ну, я думаю, якщо підняти температуру всередині фари, там, ну, закритий простір, то буде ще трошки вище. Тому що, я ж кажу, зараз в гаражі плюс 18, плюс лінза ще недовго працює. Але в цілому, ось так у нас відбувається обмін теплопередачі. От радіатор. Знизу у нас тепло майже не виходить. Тобто гріється у нас, в принципі, все непогано. Тут у нас кулер охолоджує позаду. Бачите, він холодний. Видуває все вперед. І наш чіп. От 80 градусів. Я підняв, мабуть, лінзу догори і стало легше. Легше температуру збивати. Так, а якщо я рукою закрию кулер, от я рукою закрив повністю вентилятор. Дивимось, як що у нас відбувається. 79. 81. О, почала рости температурка. От я закрив повністю рукою кулер. Дивимося, яка температура. От, почала зростати. 85, 86. Так, ну при цьому потужність у нас ще 50 Вт. Тобто ще драйвер в лінзі не понижає температуру. 88, 89. О, понижає. Так, вже 49,7. Температура нашого чіпа вже 90 градусів. 91. Так, ну зараз потужність лінзи 49 з копійками ватт. Ну, все рівно тримається близько 50. Але вже температура у нас 93 градуси. Так, не буду далі мучити цю лінзу. Так, ось так виглядає наша лінза. Після прогріву, ну, знову у нас піднялась потужність до 51 Вт. А було 49 з копійками. Ну, тобто, я думаю, що раз у нас там є терморезистор на платі, то буде знижуватись потужність при зростанні температури. В принципі, сьогодні я показав, як світять всі лінзи, які в мене є в наявності. Заходьте на мій сайт, там ціни є. Ну, на цьому все. Якщо сподобався обзорчик, ставте палець догори. До нових відео. Всім пока.